Я хочу сказати пару речей більш-менш конкретних, які стосуються прав людини. У найновітнішій історії України виокремлюються два особливих періоди порушень прав людини. Перший пов'язаний з спробами силового придушення мирного протестного руху українців проти режиму Януковича між 21 листопада 2013 року і 22 лютого 2014 року. Другий пов'язаний із збройною агресією, яку путінська Росія розпочала проти України 27 лютого 2014 року, і перший етап якої завершився силовим відторгненням від неї Автономної Республіки Крим. Характерним для першого періоду є те, що підпорядковані Януковичу силові структури скоїли численні злочини проти людяності. Причому до скоєння цих злочинів були причетні представники російських спецслужб. Найрезонанснішим серед цих злочинів є вбивство снайперами каральних підрозділів понад 100 осіб. Ці вбивства відбулись в дуже стислий період між 18 та 20 лютого, і тому їх слід кваліфікувати як масові вбивства. It is not separate and occasional murders, but extermination, as according to the statute of the International Criminal Tribunal. Крім масового вбивства учасників протестного руху, були вчинені злочини проти, такі злочини проти людяності, як катування, насильницьке викрадення людей, свавільне ув'язнення або інше жорстоке позбавлення фізичної свободи, спричинення тілесних ушкоджень, які завдавали серйозної шкоди фізичному та психічному здоров'ю людей, а також переслідування учасників протестного руху у найрізноманітніших формах. Громадська комісія з розслідувань та попередження порушень прав людини, головою якої я є, на сьогоднішній день зареєструвала більше 2000 українських громадян та іноземців, що постраждали від злочинів проти людяності. Невідомим на сьогодні є доля близько 100 людей, які були викрадені. Нова українська влада розпочала і здійснює розслідування цих злочинів. Розслідування відбувається не так швидко, як хотілося б, а головне, відбувається не комплексно. Основна увага на сьогодні приділяється виявленню снайперів, що вбивали людей, і вони вже виявлені, як повідомляли на недавній прес-конференції керівники силових відомств. І доведення причетності до цих злочинів вищого ешелону, представників вищого ешелону режиму Януковича. Ми будемо сподіватися, що розслідування завершиться і справа на частину осіб, тобто найвищого керівництва режиму Януковича, які причетні до скоєння злочинів проти людяності, будуть передані на розгляд Міжнародному кримінальному суду. У зв'язку з цим я хотів би зазначити, що 25 лютого 2014 року Верховна Рада України ухвалила заяву, в якій висловлює згоду на передачу ситуації, яка мала місце в Україні між 21 листопада 2013 року та 22 лютого 2014 року на розгляд Міжнародного кримінального суду. Але дивні речі з цією заявою трапились. Вірніше, ставленням до цієї заяви керівництва, а саме секретаря Міжнародного кримінального трибуналу, коли посол України наніс йому візит і вручив цю заяву,
то секретар суду сказав, що він потребує, поцікавився, який статус у Турчинова, хоч Турчинов законно обраний голова Верховної Ради, без not acting, but elected, legally elected as a chairman of Supreme Верховна Рада України. І зажадав від нього повноважень на передачу цього листа. Повноважень, які затверджені міністром закордонних справ. Хоч посол в силу свого статусу без всяких повноважень може чинити такі дії. І виникає питання, чим зумовлена така позиція. Значить, завершення неупередженого розслідування, виявлення винних та притягнення їх до відповідальності, в тому числі і на рівні Міжнародного кримінального суду, буде не помстою, а актом справедливості і одночасно заходом, спрямованим на попередження подібних злочинів у майбутньому. Адже відомо, що непокараний злочин породжує новий, ще зухваліший і нахабніший злочин. Тепер щодо іншої ситуації. Збройна агресія проти України та анексія Росією Автономної Республіки Крим супроводжується масовим порушенням прав українських громадян, що проживають на півострові. Я підкреслюю, українських громадян, незалежно від їх етнічного походження, порушуються права представників всіх етнічних груп – і росіян, і українців, і кримських татар. Першими жертвами цих порушень стали сім'ї особового складу підрозділів Збройних сил України, які були заблоковані окупантами. Російські окупанти піддавали їх залякуванням і погрозам, фізичному і моральному терору з метою змусити українських військовослужбовців здаватися і переходити до Збройних сил Росії. Як відомо, 16 березня відбувся так званий референдум в Криму. І під час цього референдуму сталося масове порушення прав українських громадян на свободу вибору, тому що цей референдум відбувався в умовах воєнної окупації, в умовах тероризування тих, хто не хотів брати участь у цьому референдумі. І незважаючи на це, лише десь трошки більше 30% взяли участь у референдумі, тобто цей референдум є недійсним. І цей акт, які послідували після нього, спираючись на результати референдуму, вони є юридично недійсним. Одночасно розпочалось масове порушення прав громадян на свободу одержання інформації, оскільки всі українські були заборонені українські засоби масової інформації в Криму, і інформаційно Крим був ізольований. У найрізноманітніших формах на людей чинився тиск з метою примусити їх відмовитись від українського громадянства. І це продовжується зараз. Притому тиск чиниться і на росіян, і на татар, і на українців, і інших, які бажають залишитися українськими громадянами. І проблематичною є різні форми, застосовуються для того, щоб примусити людей позбутися українського громадянства, відмовитись від українського громадянства. І сьогодні проблематичним є участь громадян України в виборах президента України. Одна хвилина. Значить, тому міжнародне співтовариство повинно якось реагувати на ці речі. Це дуже серйозні речі, дуже серйозні порушення прав людини в Україні. У мене, закінчуючи, я хотів би сказати, поставити таке питання. Чи можна було запобігти скоєнням злочинів проти людяності та порушенню європейського миру і безпеки, яке сталося внаслідок злочинних дій режиму Януковича та агресії путінської Росії проти України? Моя відповідь – так, можна було. Якби більш відповідально себе поводили
представники західних демократій у їх протидії експансіоністській політиці Росії. Бачите, до цього часу західні демократії керуються, ну, вони здійснюють «Don't irritate Russia policy». І це приносить згубні наслідки. Безкарність Росії за злочини агресії проти Грузії у серпні 2008 року породила новий злочин – агресію проти України у березні 2014 року. Російського вторгнення як в Україну, так і в Грузію не відбулося б, якби обидві держави були членами НАТО або принаймні отримали ПДЧ у квітні 2008 року на Бухарестському саміті НАТО. Однак внаслідок позиції канцлера Німеччини, президента Франції і прем'єр-міністра Ісландії, в Ісландії в той час Росія дала велику позичку, тому що там була фінансова криза. Були заблоковані, значить, зусилля, ну, більшості альянсу надати членство, ну, надати план дій для членства в НАТО. Дякую за час. І закінчуючи, для блокування курсу України і Грузії на членство в НАТО Росія мобілізувала весь арсенал своєї дипломатії та спецслужб і досягла успіху. Виступаючи 29 січня 2009 року в Москві на розширеному засіданні співробітників Федеральної служби безпеки, президент Медведєв, ну, тодішній президент Медведєв, сказав, я цитую, в ряді сусідніх держав зберігається нестабільна соціально-політична обстановка, не припинялись спроби розширення НАТО, в тому числі і за рахунок так званого прискореного вступу до Альянсу Грузії та України. Все це цілком зрозуміло, вимагало чіткої та узгодженої роботи всіх спеціальних силових структур, правоохоронних органів та вельми високого рівня координації їхньої діяльності. Мушу одразу сказати, що Федеральна служба безпеки в цілому успішно виконала поставлені перед нею завдання. Висновки робіть самі. Дякую. Дякую за увагу.